Втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно становлять близько 126 тисяч 160 окупантів ліквідовано, танків знищено 3197, бойових броньованих машин 6366, артилерійських систем 2195, РСЗВ ворога 453. Засобів ППО 221 одиниця. Загарбники втратили 293 літаки та 284 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5037, ворожих кораблів катерів 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1947, крилатих ракет знищено 796 одиниць, спеціальної техніки 199. Дані уточнюються.